Віршована казка про метелика Наталії Забілої приголомшує своїм цікавим та повчальним сюжетом. Головна ідея казки – уславлення працьовитості та засудження ліній і ледарства, возвеличення праці, яка є сенсом щасливого життя. Діти, послухайте уважно казку, подумайте, хто допоміг метелику стати мудрим, знайти своє призначення і за що його іще більше полюбили як квіти, так і бджілочки. Отам, де сосни із затину здаля дивилися у квітник, розкинув довгу павутину павук, похмурий працівник. Він жив у хаті на галявці, щоранку вдосвіта вставав, а вставши зразу йшов до праці і плетиво своє снував. Ще й буркотів: «Щоб мух ловити, міцні тенети я роблю. Я дуже впертий, працьовитий, неробства зовсім не терплю». Поміж дерев, найстарших віком, у гущині серед трави на 100 дверей і 200 вікон стояв будинок мурашви. Виходили крізь всі ті двері щоранку тисячі мурах, і метушились до вечері і по землі, і по стовбурах. Вони тягали суча, дрюча, за себе важче в 100 разів, облазили дерева й кручі усі з верхів і до низів. А ввечері повзли додому, і так, щоб чути скрізь було б, хвалились: «Всім давно відомо, що й ми ненавидим не роб». Неподалік, де тихо дзенькав серед трави ясний струмок, бджілок родина чи маленька, селилась гарний теремок. Вони збирали мед на квітах аж до вечірньої зорі, і клопоту шок працьовитих любили всі, малі й старі. Бо хоч і мали гострі жала, вони й самі любили всіх, і тільки тих не поважали, хто байдикує всім на сміх. Одного разу вранці рано в садку біля старого пня з'явився раптом хтось незнаний, в яскраво вдягнений вбрання. Літає, пурхає зраділо, серед квіток веде танець, і різнобарвні легкі крила проймає сонце промінець. Це був метелик. Він допіру прокинувся в старому пні і тісну зимову квартиру покинув рано навесні. Почувши вітру теплий подих, скупався в крапельках роси і вбрався у святковий одяг з тканин сліпучої краси. «Ой, як же гарно, скільки світла, як хороше на світі жить, коли навколо все розквітло, все хоч із сонечком дружить. І вже не треба повертати у той старий трухлявий пень, а можна весело літати і танцювати цілий день». І став метелик витворяти такі балетні номери, що в лісі збіглися звірята, придибав навіть кріт з нори. Пташки в саду здійснили галас, захвилювались квіти всі і шепотіли, і дивувались такій невиданній красі. В цю мить з затину, з павутини, павук заглянув до садка, і легковажна ця картина роздратувала павука. І він спустився по довгій нитці до мурашви в мурашнику. «Ану, сусіди, подивіться, що зараз робиться в садку. Якийсь-то виряджений жевжик розтанцювався серед трав. Це припинити слід. Та де вже? Він там усіх зачарував. Хоч подивитися й цікаво, – загомоніла мурашня, – та в нас така важлива справа і невідкладне завдання. Ми доїм тлю свою худобу і виганяєм на попас. Провчити б слід цього неробу, але часу немає в нас». Тоді павук з своєї хати поліз до плода кажана, збутив його і став прохати впіймати швидше джигуна. Але кажан скрізь сон белькоче: «Та як же я його вловлю? Він не літає серед ночі, а я весь день, звичайно, сплю». «Ну що ж», – павук промовив грізно,
Якщо не візьметься гультяй за розум, поки ще не пізно, я сам провчу його, та й край. Такі погрози й пересуди підслухав бистрий швітерець, і незабаром скрізь і всюди їх розплескав з кінця в кінець, і навіть сповістив нечемно і танцюриста самого. Ця поголоска неприємна аж приголомшила його. Ні, не злякався він, а тільки до лісу перестав літать, хоч фіолетові васильки там починали розцвітати. Він полетів на луг до річки, сховався сумно серед трав і, позабувши власні звички, зніяковіло крильця склав. Завіщо цей павук жахливий йому спокою не дає? Чи, може, для такого гніву якісь причини дійсно є? Навколо й справді всі працюють, і це, напевно, так і слід. Пташки веселі не танцюють, а мосять гнізда серед віт. Мурашки хмиз додому носять, кору на дубі точить жук, і в білки теж роботи досить, і павутину тче павук. Бджола у вулик мед тягає і ліпить з воску стільники. Лиш він без діла сновигає, і тільки знай, веде танки. І ось ідуть же пересуди, недобра слава скрізь біжить. Ні-ні, він ледарем не буде, так не годиться далі жить. Та що ж, як він такої вдачі, нікчемніший за комара? Сидить метелик, гірко плаче, і слізки лапками втира. Тим часом між квіток веселих пішли розмови тут і там. А де ж той красунь-метелик? Без нього дуже сумно нам. І от одна вишнева квітка зірвала з гілки, тільки близь, і полетіла швидко-швидко метелика шукати скрізь. Вона питала без упину, чи хто не бачив, де він дівсь. І ось на луг під ту билину потрапила, де він сидів. «Ой, Любчику, – сказала квітка, – чому ти плачеш у кутку? Чому тебе давно не видко у нашим колі, у садку?» І квітці про свої печалі метелик щиро розповів, мовляв, не можу вести далі таке життя, як досі вів. Мовляв, я зараз так і мрію якусь роботу розпочать, але ж нічого я не вмію і не знаю, де такого вчать. «Не знаю і я, – сказала квітка, – бо в світі мало прожила. Та в нас тут є одна сусідка, стара, досвідчена бджола. Отож не плач, розпростуй крильця, ми зараз вдвох полетимо, і тій хорошій, мудрій бджілці докладно все розповімо. Вона, напевно, дасть пораду і скаже, що тобі робить». Почувши це, метелик радо свого куточка виліз вмить. «Летімо!» – вигукнув завзято, і слістки хусточкою стер. «Спасибі, що мене знайшла ти, бо я з одчаю ледь не вмер». Вишневу квітку в білу щічку метелик враз поцілував і посадив собі на плічко і до бджоли попрямував. Стара бджола в ту мить вечірню, за день втомившися як слід, відпочивала тихо і мирно на лавочці біля воріт. Коли це гульк, летить метелик, а з ним і квітенька мала. «Заходьте, друзі, до оселі», – привітно мовила бджола. Розповіли вони все чисто, вона вгостила їх медком. «Що ж, – каже, – любий танцюристе, ставай моїм помічником». «Хіба я зможу мед збирати і стільники робити, як ти?» «Звичайно, ні. Ти можеш брати, ти де в чим іншим помогти. Коли ми навесні та влітку збираємо мед серед квіток, то водночас із квітки в квітку ми переносимо пилок. І знай, це робиться недаром. Пилок той переносить слід, щоб кожна квітка незабаром перетворилася на плід. Робота ця тобі під силу, літай собі, як досі зник. Відвідуй кожну квітку милу, і з неї пий солодкий сік. Танцюй, виблискуй, як лелітка, щоб веселіш усім жилось. А разом з тим із квітки в квітку пилок на лапках перенось.
О, він зрадів, та це я здібний. Я так робив би дотепер, якби лиш знав, що це потрібно для квітки та її сестер. І от здивовані без міри побачили старі малі, як трудиться метелик щиро, допомагаючи бджолі. І квіти всі заговорили: «Літай, метелику, літай, свої барвисті ніжні крила в повітрі вільно розгортай. Сідай на яблуню, на вишню, і на шипшину, і на бузок. Нам всім так весело і втішно з тобою стрітись хоч разок. Є метелі, що роблять шкоду і нищать всі садки навкруг. Та зовсім ти не з того роду, і ти не ворог нам, а друг». Лунає здалека і зблизька метеликові похвала, і навіть хмурий павучисько не буркотить свого дупла. І мурашки повзуть повільно, несуть свої сучки й дручки, і про метелика прихильно ведуть між себе балачки. А він веселий, як ніколи, весь день в усій своїй красі літає в лісі, в сад і в поле, де квіти миються в росі. Пилок із квітки в квітку носить, немов не чує тягара, аж поки бджілка скаже: «Досить, вже вечір, спатеньки пора». Весна минула, тепле літо прийшло в діброви та сади. На вітах, де біліли квіти, тепер красуються плоди. Виблискують червоні вишні, і білі яблука налив. І згадую ту, як дні колишні усіх метелик веселив. Як всі свої маленькі сили він клав у працю залюбки. І як ще дужче полюбили його і квіти, і бджілки. Отож, мій дорогий читачу, хто любить працю понад все, тому й краса, і весела, і вдача ще більшу радість принесе. А хто від ранку і до ночі живе, цураючись труда, того ніхто любить не хоче і теплим словом не згадає.